Вони виконували штурмові та оборонні завдання на Бахмутському напрямку, знищували ворогів та відбивали втрачені позиції. Бійці 2-ї стрілецької роти 132-го батальйону з перших днів повномасштабного вторгнення взяли до рук зброю, аби не дати російським окупантам захопити країну. Зараз вони вже кілька тижнів успішно знищують російські дрони у небі над Київщиною і найближчим часом знову поїдуть на фронт, адже ворог не припиняє наступи. Боєготовність і тилове забезпечення підрозділу перевірило командування Північної операційної зони. Поселення просто серед лісу смуги. Тут є все необхідне для життя. Утеплені бліндажі під землею, душові і сауна. Скважина 75 метрів, заведена сюди. Це душова кабінка. Це повноцінна поїдка. Віники запарені на вечір. Зараз у нас вже температура 60 градусів. Це все зроблено руками хлопців. Столи, лавочки, стільчики. Дрова для сауни бійці возять ось таким транспортом. Бойового хрещення нашого кінг-конга, осколки. Його посікло, але він продовжує виконувати свою роботу. Колеса спустило, але продовжували далі їхати. Міцний горішок. Да. Надіжний, з полтика заводиться. Командир роти розповідає, всі тут як одна дружня родина. Гуртом працюють, гуртом б'ють ворога. З хлопцями ми вже з першого дня, з 22-го року, то як родина, ми один одного вже знаємо, як облупленого. Мене розуміють як командира з одного взгляду, я розумію з одної походки, кому що треба сказати, кому що треба зробити. Керувати ротою не важко? Ну, це, я думаю, що навіть батальйоном не важко, коли в мене такий колектив, як у мене. Ще зовсім недавно вони виконували бойові завдання на Бахмутському напрямку. Боєць із позивним «Паровозик» – водій. Згадує, як у Часовому Яру доводилося працювати під зливою російських снарядів. Да, в них вже було пристріляний маршрут, приходилося під обстрілами вивозити людей. Очень бістренько. От. І в основному їздили або на світанку, коли ще трохи темновасто, або вночі. Ну, щоб нас не було видно, їздили в основному з ночниками. Казали хлопці, що або як приїдемо в город, то щоб не забував світ включати і не забув, що світофори є. Боєць із позивним «Філософ» боронить країну з 2014 року. Розповідає, тоді була інша війна. Виробництво не стоїть на місці, наприклад, і дрони з'явилися, і техніка, все вдосконалюється. І тому... Тобто зброї більше стало? Зброї більше, так. Да. І точнішої, і якіснішої. Так само з них теж воюють... Досвідчені набагато люди, і як хтось навіть там каже, що вони там, ну як ми привикли їх не рахувати, і з ними треба рахуватися, ворог сильний. Найближчим часом бійці знову поїдуть на фронт, бо там немає й дня, аби ворог не намагався просунутися вперед. Постійно йдуть штурмові дії з сторони противника, постійно. Працює активно артилерія, працює в цьому році дуже сильно вони застосовують FPV-дрони. А поки що хлопці виконують завдання тут, у тилу, боронять небо від російських ракет і дронів. Від цієї бригади кілька десятків мобільних вогневих груп, які боронять київське небо. Зокрема, два дні тому ними було збито 3 шахеди і 1 крилата ракета. За бойові досягнення командування нагороджує військовослужбовців. Відзначити Лахно Віктора Миколаєвича відзнакою за службу та звитягу. Після урочистостей – святковий стіл із кутею та українським борщем. Всі умови, де мешкають військовослужбовці, там тепла, затишна, але нема меж досконалості. Ми надалі будемо розвивати питання тилового забезпечення наших військовослужбовців для того, щоб вони почували себе ще більш комфортніше. З тилом тут все в порядку. Військовослужбовці забезпечені нормальним харчуванням. Кухар від них дуже смачно приготував. Свята вечеря відмінна. За святковим столом вони загадують найзаповітніше бажання – якнайшвидше перемогти російських окупантів і вже наступні зимові свята зустрічати вдома з рідними. Без нашої перемоги не може бути і розмови. Михайло Манилюк, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.